Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького перегорнув ще одну сторінку свого життя. Ми належно відзначили 100-й рік своєї діяльності, за що я дякую своїй команді, випускникам, партнерам, всім, хто долучився до нашого свята. Але життя так влаштоване, що треба думати про завтрашній день, і ми це робимо. Ми досягаємо успіхів, відкриваємо нові спеціальності. Зараз проходимо акредитацію спеціальності медицина і переконаний, що в 2022 році повноцінно запрацює медичний інститут Черкаського національного університету. Це не лише питання розвитку університету, це соціально значуще питання. Бо пандемія коронавірусу нам усім показала, настільки важливо мати доступного лікаря в об'єднаній територіальній громаді, на районному і обласному рівнях. Маємо ще багато інших планів, але в ці дні хочеться говорити про вічне, про любов, про філософію життя, згадувати тих, кого вже нема з нами, але дали це життя, все краще передавати своїм дітям, онукам, творити радість, добро, творити гарні перспективи для кожної людини, для кожної родини і в цілому для всіх нас. То щиро вітаю всіх із Новим Роком, з Різдвом Христовим і бажаю, щоб саме на мирному небі запалала для всіх різдвяна зірка –